Де навчатимуться вихованці школи мистецтв імені Ігоря Герети? Таке питання перед обласними чиновниками стоїть вже з десяток років. В нинішньому вигляді школа існувати не може, оскільки суперечить вимогам нового закону про освіту. Крім того, приміщення, де знаходиться школа, для навчального закладу вже давно замале. Яка альтернатива для учнів та педагогів? Сьогодні обговорюємо у програмі «Тема дня». Кажу вам доброго вечора та відрекомендую гостей моєї студії. Тож, поруч зі мною Любомир Крупа, заступник голови Тернопільської обласної ради. Доброго вечора. Тетяна Цеволик, голова батьківського комітету школи мистецтв. Доброго вечора. Та Ірина Ленько, педагог цієї школи. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, тож, власне, аби наших глядачів ввести в екскурс цієї проблеми, пане Любомире, кілька слів, що було вже так років 10 тому. Тому що я знаю, що проблема не нова. Школа вже давно замала приміщення, власне, для цього навчального закладу. Так, зорієнтуйте наших глядачів, в чому проблема. Чому зараз треба щось змінювати? Ну, в даному випадку саме якраз задумка пана Ігоря Герети полягала в тому, що це була обласна школа мистецтв, і навчалися діти з області, і зрозуміло, що попит на предмети мистецтва, взагалі на мистецтво розвивалося, популяризувалося. Ми бачимо, що зараз кожен з батьків намагається, щоб дитина вчилася в таких кращих закладах. Так, окрім загальноосвітніх знань, так, ще не вчилася музики, танці чи таке. І природньо, що з роками, попри те, що було мале приміщення, але якраз от попит, чи вірніше пропозиції не задовольняла попит, і десь воно так набралося стільки дітей, що зараз це приміщення замале, орендується, місто йде на поступки, орендується Березіль, діти харчуються в 24-й школі, паралельно орендують ще в приватному підприємці приміщення. Наскільки учнів школа ця розрахована і скільки зараз є, щоб ми розуміли хоча б які масштаби? Ну, скажімо, десь так на 50% та кількість, якраз зараз 350 дітей є, то, скажімо, до, скажімо, 180 дітей могло би там поміщатися. От, але зараз, якщо говорити про ті норми, які санітарні, скільки там має бути на дитину, приблизно там 6-7 метрів квадратних на одну дитину приміщень, це загальна площа. Тобто ми розуміємо, що ця приміщення абсолютно не підлягає під саме якраз школу, загальноосвітню школу, тим більше школу мистецтв. Тобто вже роки відбуваються пошуки нового або іншого приміщення, або якоїсь альтернативи, правильно я розумію. І, власне, нещодавно виникла ідея так в чиновників. Давайте подивимося відеоматеріал, чи підтримали її батьки, і, власне, який далі механізм вирішення цієї проблеми будемо обговорювати в нашій студії. В обласній школі мистецтв навчається майже 350 учнів. Приміщення на Медовій 5, в якому розташована школа, для навчання такої кількості дітей непридатне. Згідно із санітарно-гігієнічними нормами, там можна розмістити лише початкові класи, тому навчальний заклад мусить орендувати приміщення у сусідньому будинку. Батьки та педагогічний колектив не раз зверталися до обласної ради, аби навчальному закладу виділили нове приміщення у Тернополі. Однак підшукати будівлю на території обласного центру так і не змогли. Юрій Кулик – батько однієї із учениць школи. Чоловік також належить до комісії, яка вирішує проблему із пошуком приміщення. Він вважає, що об'єднати навчальний заклад із Струсівським інтернатом – найкращий вихід. На даний момент, яким є бачення, єдина юридична установа – це є школа мистецтв, але інтернатного типу. Діти з області, які хочуть навчатися, але в інтернатному типі, вони будуть навчатися в Струсові. Діти, які є з Тернополя чи з сіл, через територіальні громади, які оточують Тернопіль, чи з міста Тернопіль, вони будуть навчатися на даний момент в тому самому приміщенні, яке є школою мистецтв. Адміністрація школи проти реорганізації не заперечують. Хочуть лише, аби комісія обласної ради гарантувала, що будівля на Медовій 5 залишиться за навчальним закладом. Питання зі Струсовим, ми вважаємо, що це є вихід на шляху до розвитку нашої школи. Але знову ж таки наголошую, що ми хочемо розширятися, а не переїжджати. Обласна рада, засновник наш, обіцяє наразі, що це приміщення залишається в Тернополі за нами, тому що для обласної тернопільської школи це є дуже важливо, тому що це є центр міста, ми співпрацюємо з музичним училищем, ми співпрацюємо із театром драматичним, і з філармонією. І це нам важливо. І оскільки така процедура відбудеться, ми маємо надію, що ми отримаємо засоби для розвитку нашої школи.
Однак не всі члени педагогічного колективу згідні із реорганізацією. Вчителі бояться за свої робочі місця. Окрім цього, стверджують більшість учнів школи мистецтв із Тернополя. Як їм продовжувати навчання у Струсові, не уявляють. Нам пропонують, що ми залишаємося тут, де ми є, тобто за адресою Медова, 5, а і в цьому приміщенні поміщаються лише початкові класи, тобто перший, четвертий клас. Відповідно, п'ятий, шостий і подальші класи, аж до 11-го учні, мають бути відправлені до Струсова. Відповідно, приміщення на сьогодні нам обласна рада не має що запропонувати. Вони говорять, що у них немає приміщення. Реорганізація несе за собою плюс невпевнені в завтрашньому дні. Батьки категорично проти того, щоб діти доїжджали у Струсів. Нещодавно виникла ще одна проблема. Орендодавець, який здає школі приміщення, підняв орендну плату. Таким чином батькам доведеться платити за навчання своїх дітей більше. Ну, ось позицію пані Ірини частково почули в цьому відеоматеріалі, потім повернемося. Пані Тетяно, чого ви боїтеся в цій ситуації? Тому що після цього матеріалу вже були перемовини, можливо, і, власне, об'єднання з Струсовим також поки що нічого не вирішено. Так, є різна позиція наразі. Які у вас застереження? Тому що начебто нічого вас не забирають в Тернополі. Начебто не забирають, і ніби і обіцяють, що такого не станеться, але хочу роз'яснити, наприклад, я так само голосувала на робочій групі. Являюсь членом робочої групи за це питання, але тоді стояло питання більше як щодо можливості реорганізації. Тобто в нас це питання ще не вивчене, чи залишиться в нас така програма, як є. Саме більше ми переживаємо це не втратити мистецький компонент в тому обсязі, в якому він є. Тобто ми не знаємо, спеціалізовано, якщо в нас буде школа-інтернат спеціалізованим з мистецьким нахилом, чи буде, яка буде там програма. Тобто це все не розроблено. Тому ми, коли голосували, ми голосували за те, що це буде спочатку розроблятись, обговорюватися, буде представлено для трудового колективу школи, для батьків. Реорганізацією. Перед організацією, що це має бути спочатку обговорення, тобто розкласти, як це все буде, і не тільки на словах, а ще документально. І тоді, коли ми в нас вже ми це будемо бачити, тоді йти цим кроком. А вийшло так, що вже лист направлений про реорганізацію, вже будуть йти ці напрацювання. Тому ми це протестуємо. Тому що ми не знаємо, що за собою це понесе. Ми не знаємо, з якого класу будуть в Струсові. Тобто зараз, в якому приміщенні ми являємося, воно не відповідає всім вимогам. І в нас є острах, що якщо в нас з'явиться приміщення ще зі Струсовим, тобто філіал, наступний раз, коли ми будемо казати, вибачте, ми, ну, у нас тут біда, не вистачає приміщень, скажуть, у вас в Струсові дуже багато. Ну, тобто питання може отак і закритися, тому що робоча група створена для того, щоб надати для пошуку нежитлового приміщення. По суті, вже якесь і знайдуть. Ваша дитина в Тернополі, так? Так. Ви живете в Тернополі. Так. І везти в Струсів точно не везли. Ну, звичайно, це більшість батьків з Тернополя не будуть. Ми, звичайно, не проти для того, щоб діти з Трусова там, чи з області мали таку саму можливість навчатися по нашій програмі, по нашій методиці. Але, кажу, спочатку це має бути все розроблено, тільки тоді йти. Ну, давайте все-таки послухаємо позицію чиновників щодо реорганізації, і потім повернемося до розмови з приводу того, чи було обговорення з педагогічним колективом та з батьками і повідомлення про те, що як дорожня карта певна розроблена, пояснена, щоб не було таких сьогодні такого ажіотажу навколо цієї теми. Ми ініціюємо питання об'єднання разом спільно з Трусівським інтернатом, створення проведення процесу реорганізації для того, щоб школа, яка зараз перебуває в управління культури, перейшла в управління освіти. В цьому випадку вона отримає як освітню субвенцію, так і отримує новий статус, який буде мати перспективу існування і власне як мистецького закладу. Ми розуміємо, що вони хочуть жити і працювати в Тернополі, ніде не виїжджаючи. Отже, тут варіант, по-моєму, на нинішній день лише один, що школу треба передавати місту, нехай це буде міська школа, з тою програмою, яка є, з тими дітьми, з тими педагогами, розширюватися, не розширюватися і так далі. Але цей варіант є. Однак на сьогоднішній день створити у місті інтернат вважається неможливим. Нас постане проблематичне питання, і повірте, воно постане, якщо не цього року, то у 2019 році, щодо переведення даного навчального закладу у позашкільний навчальний заклад, який буде підпорядкований культурі.
Тобто культура залишає за собою ті навчальні заклади з загальноосвітньою складовою, які є державного підпорядкування і фінансуються з державних коштів. Всі решта навчальні заклади, які є обласного підпорядкування чи місцевого підпорядкування і мають мистецьку складову, повинні бути підпорядковані управлінням освіти. В даному випадку, в якому існує школа мистецтв, вона не може бути підпорядкована освіті. Питання до вас. Я бачу, що дороги назад немає, що треба робити реорганізацію, тому що так прописано в законі, що має бути навчальний заклад інтернатного типу. Тобто ви з цим погоджуєтеся, що має бути реорганізація. Але ви спочатку хочете бачити, де будуть ці діти, де буде приміщення, де буде гуртожиток, тому що я розумію, що це передбачено згідно навчального закладу інтернатного типу. Яке зараз у вас найбільше побоювання щодо того, зміни незворотні, мені здається. Над змінами ми ще опрацьовуємо, у нас є юристи, вони працюють, шукають інші шляхи виходу з цієї ситуації, тому що наша школа є унікальна, просто таких шкіл в Україні більше немає. І, звичайно, підганяти нас тільки під всі рамки, тому що так сталися такі закони, треба все-таки враховувати, що є така школа, існує. Застереження – це приміщення. Ви говорите про те, що приміщення буде обов'язково в Тернополі. Ви не заперечуєте. Приміщення, ні, приміщення буде так. В Тернополі. І так. Ви це гарантуєте. Ви вірите, так? Ні. Ви не вірите. Не вірю. Кажу, як можна підписатися? Якщо ви сказали, ви дивіться, оце буде ваше. Там підписали, звичайно, тоді віримо. А якщо умови реорганізації, от ви отримуєте такі-то години. У вас мистецький компонент не подівається. Ми можемо зараз це прописати? Буде така програма складена. Заспокоїти. Це буде прописано. Та, звичайно, що це буде прописано, це все буде прописано в рішенні, тим більше, що є відповідні закони, це все регулюється абсолютно. Тобто ми не, знаєте, пересвящений лад, що так ми собі зібралися і давайте придумали щось. Тобто є дуже багато нормативів, які нас ставлять в певні рамки. І ми не можемо десь, є метод реорганізації, є правила, що за чим йде, які мають бути кроки зроблені обов'язково. Давайте розглянемо найкраще і менш краще, які можуть бути варіанти. Школа, приміщення на Медовій в будь-якому випадку залишається. Однозначно. Це школа мистецтв, і там можуть навчатися дітки тернопільські без проблем. Та й досі. Там, якщо в Струсові, будуть гуртожитки, і там би навчалися діти з області. Такий варіант може бути? Мені таке було... якраз і такий є основний. Ви з таким варіантом що? Могли би погодитися? Ні, цікаво запитати дітей, чи вони хочуть до Струсова, чи до Тернополя. Ні, навіть тут навіть не за це, тому що навіть якщо ми є на Медові 5, це наші проблеми не вирішуються. Тобто тому так, і піднялося це питання. Замало, так? Звичайно, там ми орендуємо приміщення напроти за кошти батьків. За кошти батьків? Звичайно, за кошти батьків нам не вистачає приміщення. Майже півмільйона. Тобто ця вся ситуація нашу проблему так і не вирішує. Тобто робоча група була створена для пошуку приміщення, результату цього немає. Тобто найкращий варіант – це інше приміщення в місті Тернополі. З ким ведуться перемовини і чи є якийсь результат, чи бачите ви? Якщо дозволите, то в даному випадку саме якраз робоча група була створена для пошуку приміщень, і вона вже провела 3 засідання, є певні напрацювання, розіслані відповідні листи, тобто ми вже накопичили певний матеріал для того, щоб десь розуміти, що, які в нас є можливості. Основний акцент все-таки ми робимо на те, щоб проводити переговори з містом. Я знаю, що такі переговори відбуваються з міською радою. І про саме реорганізацію, скажімо, міської школи чи передачі приміщення міської школи для школи мистецтв. Тобто, хоча на останній комісії начальником управління освіти і науки Тернопільської міської ради було оголошено, що це дуже складно і майже неможливо, але міська влада нас запевняє, що робота ведеться, вони працюють над пропозиціями. Тому інша складова, вони зацікавлені в тому місто, тому що це є в основному міські діти. Саме так, мистецький це 90% дуже... не 90. 73. Ми не будемо дискутувати, але в даному випадку мистецтво, навчання мистецтва є дуже дорогим. І для міста, скажімо, от 350 дітей, чи там нехай навіть 73%, не будемо сперечатися з цього приводу, але отримують розвиток мистецький, творчий. От, і
чисто якщо по бізнесу, місто на цьому економить. Тому що місто для цієї школи, скажімо, воно не вкладає своїх коштів, тому що освітня субвенція – це державна, а вони її передають на область. І думаю, що місто зацікавлено в цьому. І Сергій Віталійович, Леонід Лосієвич, Ольга Петрівна, вони десь узгодять ці моменти. І думаю, що ми дійдемо до компромісу, і все-таки це приміщення залишиться в Тернополі. Тоді що буде з приміщенням школа на Медовій? Ну, це є предмет перемовин, тому що, скажімо, залежно, які будуть, яка школа буде запропонована, яка територія, яка прибудинкова територія, взагалі вся площа школи. І думаю, що якщо місто навіть погодиться на передачу цієї школи, тоді будемо вирішувати, якщо вони будуть вимагати і цю територію, ну, звичайно, це теж будуть переговори. Якщо не будуть вимагати, то в нас є багато позашкільних освітніх навчальних закладів, закладів культури, які орендують приміщення у Тернополі. І бібліотеки, і позашкільні заклади. Тобто ми туди, це залишиться для області. Звичайно, що це хотілося, щоб воно залишилося в освіті, оскільки це є освітнє. Але тут я знаю, що, власне, це вже варіант переговорів. Бібліотеку Довгобуд також голова обласної державної адміністрації готовий віддати місту в обмін на якесь приміщення, яке б задовільнило і батьків, і педагогічний колектив, щоб можна було туди переселитися. Це хороший варіант. А можливо, і навіть і там зробити. Так, до речі, вчора він це сказав, що якщо ми знайдемо інвестора, він віддасть бібліотеку. Для школи мистецтв. Це для вас був би оптимальний? Найкращий, тому що, бачите, і краєзнавчий музей, це і центр, це і діти до автовокзалу, що доїжджають до нас з автовокзалу близько. Ну і, в принципі, і дітям, які в Тернополі, адже в кожному районі є своя школа, і це їхні можливості збільшують. Так само і ви до міського голови не хотіли звертатися, тому що, мені здається, тут від нього багато чого залежить. Ми зверталися неодноразово. Тож, виходить, така трошки ситуація, ну, я вже навіть не на рахунок дітей, а на рахунок громадськості. Виходить, в будь-якому випадку, якщо якась є домовленість з містом, на одну школу по приміщенню стане в Тернополі менше. Тобто, якщо навіть ми переїжджаємо до якоїсь малокомплектної школи десь на окраїні міста, тобто, відповідно, на одну школу стає менше, тобто, розформовується по інших школах. І тут питання, якщо в нас вже садочки переповнені, тобто у вас є побоювання того, що нема що місту віддати для вашої школи? Виходить, щось трошки все одно нерівноцінно, як для громади. Тобто, ну, я розумію, там будуть якісь свої обміни, ну, тобто в центральній частині міста там хтось щось отримає, а що отримає громада? Менше на одну школу? Ну, я думаю, можливо, такий торг, так, ваше приміщення на Медовій, плюс це бібліотека Довгобуд в обмін на школу. Тобто, я думаю, що зараз такі перемовини можуть вестись. І ми запитали, власне, заступника міського голови Тернополя, що він думає з цього приводу. Він, до речі, був дуже обережний у своїх висловлюваннях і сказав, що, ну, давайте почуємо. Прийнята програма, спільна програма обласної ради, міської ради по співфінансуванню школи мистецтв, оскільки це є нетиповий заклад, це є експериментальний заклад, який експеримент трошки затягнувся. І фінансування відбувається в межах субвенції, яку ми отримуємо з державного бюджету з розрахунку на одного учня. Таким чином, на школу мистецтв міська рада кожного року спрямовує більше, ну, в районі 3 мільйонів гривень. В цьому році це 3,2 мільйона гривень. Іншу суму дофінансовує вже і в тому числі і обласна рада. Варіантів є багато, варіанти обговорюються, але я бачу проблему, власне, конфлікту, внутрішнього конфлікту і нерозуміння деякими там учасниками процесу всієї проблеми. Тобто, на жаль, є наявні спекуляції, це чітко проглядається і в виступах, і в тих матеріалах, які поширюються. Спекуляції мають, можливо, якусь політичну основу, але треба розуміти, що тут є питання фінансистів і питання освітян. Це є професійні питання, починати з питань субвенцій, питань нормативів утримання, питань з роз'яснення закону України і таке інше. Тобто, якщо дискусія, скажімо, трансформується в таку здорову і тверезу, звичайно, Тернопільська міська рада прийме в цьому участь. Скажіть, наскільки питання зі Струсовим вже вирішено? Тому що, ну,
говоримо так у всіх на слуху. Чи це вже вирішено, чи поки що також обговорюється? Тому що пошук приміщення то це інша складова, так, але з трусів це так чи ні? Чи просто так, але тут ще шукаємо інше приміщення? Ви розуміли, в даному випадку, скажімо, ми, як обласна рада, маємо десь, ми є засновниками певних навчальних закладів, і в тому числі і з Трусу. Та в Тернополі є теж інтернатні заклади, але це один інтернатний заклад, це для дітей з вадами опорно-рухового апарату і реабілітаційний центр. І другий заклад – це з вадами слуху. Тобто зараз говорити про те, що десь якісь такі кроки робити, повірте, що ні я не знаю, чи хто візьметься взагалі за цю тему, щоб десь їх рухати і казати, що нам треба це приміщення. Оскільки, відповідно до закону про освіту і питання по санаторних закладах, у нас їх три інтернатного типу – Збаразький, Грималівський, Струсівський, ми зосередилися саме на Струсівському, тому що там, в принципі, перше, це є… Скільки це кілометрів від Тернополя? 25 кілометрів. 25 кілометрів. Але ми не говоримо про те, що там має переїхати туди. То зараз мова про інше. Ми можемо приєднати навіть там Залішівський інтернат до Тернополя. Ну, це вже більше 100 кілометрів. Але щоб ви зрозуміли, чому, яка мотивація? З тим, щоб ми зробили школу мистецтв інтернатного типу. І перевели в підпорядкування управління освіти, щоб так мати додаткові кошти. Так. Більше того, щоб ви розуміли, та сам інтернатний тип, ну, ми знаємо, що це є рудимент Радянського Союзу слово. Але ми можемо назвати там навчальний виховний комплекс і інше. П'ятиразове харчування, забезпечення проживання. Ну, ми не говоримо зараз про Тернопіль. Але навіть це на дітей, які є в Тернополі, буде виділятися кошти для харчування. Тобто, Оля Зіновіна... я бачу, що це добре, ви мене переконали. Але в плані того, що педагоги будуть там нові добиратися, так? Чи ці педагоги туди поїдуть навчати? Що буде? Я вже переживаю за пані Ірину, так, і за її колег. Ну, бачите, ми вже впродовж тривалого часу заспокоюємо і колектив. Я все буде нормально. Неодноразово зустрічався з колективом. Ну, нормально це так, що ті, що в Тернополі, вони залишаються в Тернополі. Ніхто нікого не буде заставляти їздити у Струсі. Тому що в Струсові є теж діти, там теж є колектив, який працює, там є медики, які працюють. Це не пусте приміщення. А фахівці, які мистецтво можуть навчати, музики? От, а в даному випадку саме ми будемо орієнтуватися, саме тому що в Теребовлі є училище культури, тобто ми можемо зробити там напрямок там, чи хореографічний, тобто вузький напрямок, який діти будуть його освоїти, тим, щоб забезпечити тим спеціалістами, які є поблизу. З другої сторони, не всі, скажімо, талановиті педагоги мистецтва забезпечені в Тернополі роботою. Сполучення, це ми говоримо про інших, не тих, хто працює. Тобто ті, що працюють, працюють. Якщо там є вакансія... Так, ви всі переваги ви сказали. Тобто, ну я тут не бачу поки що застереження. Мені здається, що ви вже й приймаєте цей Струсів як десь додаткову філію. Ну, найперше мушу сказати, що, власне, відповідно до нового закону, з нового навчального року такі інтернати припиняють своє існування. Власне, такого серцево-судинними захворюваннями і щось. Вони вже також скасовуються. І, звичайно, щоб переформатувати, напевно, це було зроблено для цього. По-друге, якщо там будуть тільки от хореографічне спрямування, такі класи, або музично, тобто втрачається наша концепція, це вже не наша школа. По-третє, ну от як можна побудувати щось на базі закладу, який не має бази. Ну, тут я хочу заперечити, тому що на території Струсівського інтернату це величезний спортзал, це величезне приміщення. Я перепрошую, ми говоримо про наш. Ми кажемо, що в нас буде основне. Ми не знаємо, що буде з орендами. Тут просто, скористаючись цим, покажу. Це є філія. Це як приклад. Ми можемо зробити акцент на трамбоні. Ми бачимо вихід з цієї ситуації в тому, що спочатку це має бути не на словах, це має бути на документах, що буде така-то програма. Щоб нас з цим пояснили, застережили, але не на словах. Словам, вибачте, ми не віримо. Від вересня
здійснення по-різному говорять. Так, і так само, якщо є можливість, наприклад, все-таки, як нам Барна Степан пообіцяв, що якщо ми знайдемо інвестора, можна звернутися заодно до меценатів, до інвесторів, якщо... Ну, так, це було... чому батьки будуть шукати інвестора? Така доля, нам так і сказали, шукайте інвестора. Тому, кажу, це було ідеальний варіант, звичайно, тоді б ми могли інтернат зробити це в Тернополі, і об'єднатися зі Струсовим, ми тоді не проти, і давати їм свій досвід, наші напрацювання наших педагогів. І, звичайно, інвестор би, по-перше, би мав дуже гарну репутацію, тим, що багатовічну проблему, і що з бібліотекою понад 30 років би вирішив, і так само, що 24 роки школа мистецтв не має де подіти своїх дітей. І, звичайно, ще плюс бонус такий кусочок землі в центрі міста. Ну, ми зараз основне, що ми чекаємо, це які будуть переговори так між обласною радою та міською радою щодо приміщення. Так, це зараз основне, що в нас турбує. Але на що ви ні за що не погодитеся? Тому що як я розумію, що реорганізувати треба вже негайно, так вже треба швидко щось робити, і вже потім реорганізований, напевно, заклад вже кудись переселяти. Тобто, що ми не погодимося втратити ту складову, яка в нас є, мистецький компонент, щоб це було так, ці розробки, які були. Щоб так і було, це не має бути позашкільна, тобто це має бути так, як воно зараз є. От саме більше острих – це втратити цю родзинку нашого закладу. Ми можемо виграти, як нам кажуть, там, мультимедійну дошку собі закупити, п'ятиразове харчування, але якщо ми втратимо це мистецтво, яке, через що і віддаємо нас, своїх дітей в цю школу, то ну, це нерівноцінно тому. Тобто ну, ми за таке не продамось. Тобто, так, ну, власне, на сьогодні є лише, от пан Любомир говорить, що тільки такі заклади освіти, але це лише закон рамковий. Немає ще нового закону про загальну середню освіту. Немає положення про такі заклади. Напевно, от вони би мали, так як сьогодні за концепцією нової української школи, ми маємо випереджати все те, що є, і жити зовсім по-іншому, то, власне, ми би мали бути в законі такими, якими ми є. Ми творчі, ми ініціативні, ми особливі, і, напевно, і держава, ну, і особливо наші засновники, обласна рада, мали би нас підтримати і зробити все для того, щоб ми не існували, а процвітали і поширювали свій досвід. Ви знаєте, за стільки років, ну, ми воювали з різними владами, але з адміністраціями, а обласна рада нас завжди підтримувала. От ми би хотіли все-таки побачити, що ми потрібні нашим засновникам і що вони за нас вболівають. Ну, я переконана, що вас будуть захищати, зокрема, і обласна рада, і ми, і журналісти. Скажіть, який термін кінцевий? Тобто, доки треба реорганізувати, доки треба щось вирішити, щось придумати, дякую, щоб не було болісно? За дуже слушне запитання. Ну, в першу чергу, ми своїм чеканням можемо дочекатися до того, що ми можемо все втратити. Якщо будемо чекати, так, ми чули пані Ольгу Хому, яка сказала, що треба робити робити негайно, бо може бути позашкільний навчальний заклад. Специфіка саме будь-якого навчального закладу полягає в тому, що навчальний заклад, педагоги, діти живуть не календарним роком, а навчальним роком. Навчальний рік закінчується 30 травня, а так то і 30 червня, тому що екзамени і так далі, і так далі. Тобто в даному випадку в нас є час з 1 червня по 1 вересня для того, щоб провести реорганізацію. Тому що це зараз зав'язано на атестатах, на ЗНО, на реєстрації. Діти отримують ці атестати, випускники. Тобто через літо нам потрібно все зробити. Так, якщо до цього часу ми не знайдемо приміщення в центрі Тернополя, велике, ну, щоб ви розуміли, реорганізація в будь-якому випадку потрібна. Чи ми знайдемо приміщення, чи не знайдемо приміщення. Навіть якщо нам в місті дадуть 50 шкіл, яких нема, все одно ми цю реорганізацію мусимо зробити. От саме цього ви боїтеся. Що процес реорганізації – це звільнення всіх працівників, по-перше, це є вимога закону. От, власне. Це коли немає приміщення, лишається приміщення на Медовій 5, де тільки 120 учнів, тобто початкова школа. Ніхто не дає гарантії, що щось буде інше, тому що приміщення нам не дають на початку, де ми будемо і що ми буде. Ми не маємо нічого. Ну, давайте тоді припустимо, ми до 1 вересня не знаходимо інше приміщення. Треба реорганізувати, ми на папері це зробимо, що буде, як це буде виглядати? Це буде головний розпорядок коштів управління освіти і науки. Ми проговорювали той варіант, якщо місто категорично відмовиться десь піти нам на зустріч, хоч я надіюся, що все-таки воно зробить. Так, ну, це найгірший варіант, який ми зараз розглядаємо. Ми зараз говоримо найгірший варіант, це тоді ми починаємо думати, як, навіть не думати, а починаємо працювати над реконструкцією будівлі.
Це, до речі, можливо, так. Розширити, бо було питання батьків, щоб добудувати щось там розширити. Більше того, це було внесено в програму, пропоновану управлінням культури адміністрації, але депутатами вона була відхилена. Тобто ми можемо повернутися до цього питання. Розширити, добудувати цю школу на Медовій 5. Зробити експертизу, чи це наскільки можливо, що ми там можемо добудувати, чи там можемо зробити, так як Андріївський узвіз на енну кількість поверхів і інше. Але це мають говорити спеціалісти. Та як вчора представляли Палац Бадені, то так мають і архітектори. Ну, це ж хороший варіант, оптимальний. Тобто ніби найгірший розглядаємо. Так? Кажу, якщо в нас багато питань до реорганізації, багато питань до пошуку приміщень, то так само багато питань. Де в момент реконструкції будуть знаходитися діти? Тобто це не зробиться за тиждень, за два. Тобто, кажу, дуже багато невивчених питань, щоб йти вже якимись кроками. Тобто спочатку все-таки ж треба обговорити це, врахувати всі нюанси. Я не знаю, чи можливо вже і заключати договір якийсь. Мені здається, що вже готові слухати один одного. І це дуже важливо. Я знаю, що на вихідними збирається так ще одна зустріч. Часто зустрічаємося. Так буде. І де можна буде батькам роз'яснити і заспокоїти, тому що це важливо проговорювати всі небезпеки, всі можливі ризики. Я почула, що найгірший варіант, в принципі, ще можливо не такий найгірший, якщо це добудова чи реконструкція. Але я переконана. Вчора нам сказав Степан Степанович, що він не вбачає можливості добудови. Тому що ми просто були на п'ятому поверсі, піднялися на сьомий, і ще неможливо басейн. В випадку, перепрошую, при всій повазі до Степана Степановича, він є депутатом обласної ради, але це 64 депутати. Тобто кожен буде наводити свої аргументи. Якщо нам архітектор покаже, що ми можемо зробити так-то, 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 але це ми говоримо про найгірший варіант, то якщо немає, не буде альтернативи, ми змушені будемо на нього погоджуватися. Тому що в такому стані залишати школу, де діти користуються спільним з вулицею туалетом, де клас без вікон, кабінет без вікон. Я як педагог, я як батько, я просто цього не допущу. Наразі в суботу ми, і трудовий колектив вже погодив це рішення прийнято, і так само батьки будуть підтримувати те, що поки не будуть роз'яснено, і це буде документально, що за собою буде якісь гарантії нести, ми поки що будемо настоювати на тому, щоб призупинити процес реорганізації. Це є острахи, але ми готові все-таки, ми не знаємо, куди це приведе, значить спочатку треба. Проблема з приміщенням виникла не сьогодні, ми зверталися роки, і ще два роки тому звернулися і батьки, і вчителі до обласної ради з питанням щодо винайдення приміщення. До сих пір, бачите, альтернативно, власне, робоча група була створена для пошуку альтернативного приміщення, але в результаті закінчилася реорганізація, а приміщення не було. Реорганізація, ми бачимо, згідно нового закону, який приймали депутати. Ми зрозуміємо, нас заганяють в рамки, я розумію. Це дасть субвенцію, так, це дасть субвенцію, але ці кошти ми не можемо використати ні на будову, ні на що. Ми можемо тільки на забезпечення матеріально-технічне, так? Я заперечу. Прошу, для чого? Абсолютно, тому що субвенція, залишок субвенції, вона використовується саме на капітальні видатки. Якщо в нас саме більше острах, що якщо зробиться реорганізація, і в нас буде шикарне приміщення в Струсові, цілий палац, і коли ми знову приходимо і просимо, каже, ви знаєте, в нас так погано, дайте нам щось, каже, у вас так все красиво. А нас ще орендар, наприклад, каже, не хочу продовжувати, наприклад, договір, бо піднімає так дуже сильну ціну. І в нас тоді вже залишається тільки на Медовій 5 приміщення. Тобто це тільки початкова школа. Острахів багато. Тобто нам потрібні гарантії. Ми можемо це прописати? Я думаю, що це ж... Я думаю, це не тільки в компетенції Любомира, щоб... Так, в обласної державної адміністрації. Можливо, за погодженням, щоб батьки не переживали. Щоб ви розуміли, як працює обласна рада, це є засідання комісії. Вони тим більше зараз в прямому ефірі транслюються. Є всі записи на Ютубі. Обласна рада – це колегіальний орган, де можна... Ви ж маєте і своїх, як то кажуть, лобістів, які будуть відстоювати вашу точку зору. Тому що кожен зацікавлений десь, вибачте слово, попіаритися на тій темі. Ви будете мати також прихильників, які будуть проти реорганізації. І це є дискусії. І це воно буде прописано в тих всіх рішеннях, тих всіх самих документах обласної ради. І я тут не бачу, розумієте, в даному випадку ми можемо написати, навіть рішення комісії, воно має рекомендаційний характер для обласної ради.
А, наприклад, депутат в ході обговорення в сесійній залі дає якусь хорошу ідею. От інсайд у нього. І в кінцевому результаті всі погоджують, скажуть, так, справді, дивіться, це є чудово, давайте ми це теж підтримуємо. І це дописується в цей проєкт рішення. Є, ніхто ж не каже, що не прийшли. Приміщення нам все-таки не голосували. Зазвітають спочатку комісії, так? Потім це йде на рішення на обласну раду, на сесії. Так. Якщо там приймається рішення про реорганізацію, це можливо буде відмінити, якщо це буде налаштовувати трудовий колектив школи? Ну, будь-яке рішення відповідно до закону про самоврядування можна в скасувати. В суді, так? Тобто, що ж в суді, це рішення навіть обласної ради можна скасувати. Власне рішення можна скасувати, якщо... На основі чого? Бачите, дуже багато батьків є застережень перед двом місяці, що потрібно ще додаткова площадка про те, щоб пояснювати все. І роз'яснювати. Мені важливо, як не прозоро, якщо ну, подивіться, жодне із рішень не узгоджувалося із трудовим колективом. Жодне із пропозицій. Пані Тетяна, для чого ми в комісії? Я перепрошую, це має ознайомлюватись, тобто як буде щодо реорганізації, тобто про можливість, що буде відправлятися лист про реорганізацію вже. Ми цього не знали, трудовий колектив про це був не повідомлений. Нас не повідомили. Тобто адміністрація, директор пані, сама Ну, в даному випадку саме якраз у мене є склад робочої групи, і тут є абсолютно, ми максимально вже навчені конкурсом про культуру, який проводився обласною радою. І тут включено батьки, представники батьківського комітету, працівники, і громадськість. Але працівників призначав директор. Ну, так, це ваше внутрішнє питання. Вже дещо інше питання. Я відчуваю, що не всі педагогічні, напевно, працівники і не всі батьки проінформовані, наскільки вони мали бути проінформовані. Є застереження щодо навіть будь-якого голосування. Тому кожна наша зустріч, я тішуся, що ми всі готові до діалогу, що ви сьогодні до нас прийшли. Дякую так, вам. Що є всі представники, що ми готові говорити, і ви вже менш болюче сприймаєте десь будь-які інші рішення, бо готові всі до конструктивного діалогу. Я вірю, що міська рада віднайде приміщення і нам всім допоможе, так, тому що ну яким чином, тому що там ж величезна частина дітей тернополян, і навряд чи вони мали би подбати про те, щоб не їздити до Струсова. Але я чітко відчуваю від вас позицію ту, що ніхто не допустить того, щоб тернополяни і вчителі їздили до Струсова. Що в будь-якому випадку тут хто працює і вчиться, вони будуть тут мати хоча б якесь або на Медовій збільшене в гіршому випадку, або нове приміщення інше, але у Тернополі. Правильно я вас зрозуміла? Абсолютно правильно. Тобто і ми, власне, тут взяли слово в ефірі, і в будь-якому випадку будемо за цією темою стежити, тому що поки що процес на такому незавершеному етапі, ведуться перемовини, але я переконана, що альтернатива знайдеться, і так ніхто цілою школою до Струсова переїжджати не буде. Ми бажаємо вам міцності, натхнення, бажаємо вам в цій боротьбі і, в принципі, десь до діалогу закликаємо, і, зокрема, і на нашому, на суспільному. Суспільне стає ближчим і, власне, вирішує багато проблем. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра о цій порі. До побачення.